саме з вашим приходом ми маємо таку ситуацію зі свободою слова і сподівалися на вирішення цих... Ви говорите, вам щось запрещає говорити? Нацрада з питань телебачення і радіомовлення хоче позбавити ліцензії. А можна вашу реакцію, будь ласка, на ці дії? Ми будемо розбиратись з Нацрадою, цього питання. Вони сказали, що щось там просто... Все, що я знаю. Все украинские зрители, особенно украинские дети, никогда не увидят по телевизору при Зеленском, как и при Порошенко, трое из Простоквашино. Что дальше? Вот эта историческая мить, это то, на что не наважился даже Порошенко, но это сделал Зеленский. Президент Зеленский допустил не просто узурпаторские действия, он допустил незаконные преступные действия, он и его команда, в отношении средств массовой информации. Если мы говорим про закрытие каналов, то у нас сегодня достаточно механизмов, если они помечены в співпраці з країною-агресором або іншими якимись заходами, як це зробити. Президент дозволяє сьогодні без Конституції, без закону управляти країною в силу своїх каких-то неуйомних преступних амбіцій і в силу внешнього управління. Ну, красиво, правда. Ви знаєте, взагалі красиво жити не запретиш, а все остальное запретить можна.